час, в чарівний осінній час. Нині свято у родині, 1 вересня у нас. Дітям, квітам і деревам сонце світить світлу путь. Теплим ранком вересневим у садок малята йдуть. Ідуть замріяні і чинні, радість л'ється через край. Зустрічай їх, Україно, наш садочок зустрічай! Наш садок казковий зустрічає малюків своїх. Знову свята, радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Казковий, здрастуй, наша ненька Україна вітає зі святом знань. Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі і малі, та найкраща завжди батьківщина. Є багато квіток запашних, кожна квітка красу свою має. Та гарніші завжди поміжник ті, що квітнуть у рідному краю. Є багато пташок голосних, любі, милі, нам співи пташині, та завжди наймилішими з них будуть ті, що в рідній країні. І тому найдорожчою нам є і будуть у кожній.
де ви знайдете відповіді на безліч запитань. А зараз просимо, Ксюшенька, розкажи, будь ласка, вірш про прапор. Прапор нашої країни має колір жовто-синій і повинен кожен знати, як два кольори з'єднати. Синє небо, верхня смуга, жовте поле, нижня смуга. Я підношу із любов'ю прапор ніжно-кольоровий. Зеленіє країна, зеленіють ліщини, степом котиться тиволуна, це моя Україна, це моя батьківщина, що як папа і мама одна. Струмок серед гаю, мов стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка, хвилюють, малюють, квітують поля, добрий день тобі, Україно моя. Люблю тебе, вітчизно, мила Україна, пощастя жити ти мені дала. Для мене ти одна, і рідна, і єдина. Я все зроблю, щоб ти завжди цвіла. Тепло твоїх долонь і розум серця, і Україні милі віддаю. Люблю твої ліси, степи і озерця, ліричну пісню лагідну твою. Я твій громадянин, я прагну підростати, тягнусь пагінчиком до сонця і тепла. Моя свята і рідна Україна мати, моє... я все зроблю, щоб ти завжди цвіла. Зачарували нам серця, мабуть тому, що в Україні всі кольори так колися. Серед дві волошки сині, добра і миру кольори. Навчальний рік приніс багато добра, приніс миру в нашу рідну Україну. Тож я запрошую діток разом стати у танок.
передаємо слово нашій завідуючій Бондар Людмилі Іванівні. Я благословляю вас цим запашним хлібом і цим гарним рушником. І нехай цей рушник буде для вас оберегом на все ваше життя. Дорогі наші діти, шановні батьки, шановні всі працівники дошкільного закладу, від щирого серця я вітаю всіх вас з початком навчального року і з Днем знань. І у цей прекрасний день, мабуть, кожен із вас помітив, що з самого ранку вулиці нашого рідного міста були наповнені дитячими посмішками, дитячим щебетом і гарними букетами осінніх квітів. Тому що сьогодні, 1 вересень, завітав на кожне шкільне подвір'я, в кожний дитячий садочок, в кожну українську родину і приніс вишивану торбинку гарних сподівань і це чудове свято. І такий прекрасний сонячний день. І саме з цього дня розпочнеться, діти, ваше життя в дитячому садочку, де ви дещо чого багато дізнаєтесь про свій рідний край, про свою країну і про свою рідну батьківщину, про свій рід і про своїх батьків. Бо зерна наук, діти, проростають у ваших душах урожаєм справжнього патріотизму і високої свідомості, мудрості до нашої батьківщини. І, мабуть, сьогодні не треба бути мені провидицею, щоб дізнатися, що сьогодні хочуть всі дорослі і діти. Напевно, миру, адже саме мир, рідний край, самі найдорожчі люди зроблять наше життя самим найкращим. І сьогодні, любі діти, я хочу побажати всім вам, щоб ви росли під мирним, спокійним небом, були всі здорові, щасливі, життєрадісні, були справжніми патріотами нашої батьківщини. А вам, шановні дорослі, зичу міцного здоров'я, сімейного щастя, миру, злагоди, добра, тепла, терпіння, порозуміння і великої мудрості. І нехай цей вересневий день стане однією із сторінкою у вашому календарі життя. Зі святом всіх вас!